Lazar. Dați-mi voi să vă spun câteva cuvinte viața sa aventuroasă pe aceste locuri. Дозвольте, я кілька слів скажу про його дуже неспокійне життя в різних місцях. Постом бербат пенал, фрумос, дитяска, нимен алтин. Був високим, гарним чоловіком, надзвичайно хорошим. Преферата ера де домне болен, дом родом бум. Найкраще прислів'я було, дай Боже, хвороби багатим і врожай деревам. Просто маре румин. Він був великий румин. Змешитель розбори на принц Ундева Айтін Україна. Кінець війни якраз під час кінця війни. Ну а ще те, як народився в Україні? Наші деревні, так не треба вийти, скільки ще сам темплати тупо документи. Я би, наприклад, зараз не говорив би, якщо би не хотів би сказати, що з ним відбулося відповідно до певних документів. Він кондуча у фабрика де сахар. Він був керівником цукрової фабрики. Далі раші командантом на компанії де Бенецей, особисто обзвіж де Бенецей. Але, крім того, він був командиром роти, до складу якого входило 180 осіб з Банату. Când a văzut că frontul se rupe, se destramă, коли він побачив, що фронт по великому рахунку розпадається, le-a spus așa, copii, ascultați de mine. Він сказав, діти, послухайте мене. Dacă ascultați, ajungem acasă. Якщо ви мене послухаєте, то ми дійдемо додому. Au luat un tren, au capturat un tren. Вони захопили потяг. L-au încărcat cu muniție, mitraliere. Вони аліменти. Да, безумовно, що він був поповнений і зброєю, кулеметами, харчами. Și a trecut prin linia frontului între albi și roșii sute de kilometri. І пройшов по лінії фронту між білими і червоними сотні кілометрів. Unde se încerca dezarmarea lor, armau mitralierele și se desfășurau pentru luptă. Коли намагалися їх роззброїти, вони брали кулемети в руки і приймали бойовий порядок. А у спуска дака ну і ласа се плечі він могли конжура орашу чи дав фок. Сказали, що якщо їм не дозволять пройти через могилів, то вони зможуть оточити місто і підпалити. Чаша, кому аспус домна, Adineauri, au ajuns prin Noua Suviță, aproape de Cernăuți, în 3-4 noiembrie 1918. І вони доїхали таким чином в Новоселиці десь 3-4 листопада 1918 року. Орашул, într-adevăr, era jefuit de bande. І безумовно, що в місті було багато банд. Conducerea Consiliului Național Român l-au rugat să-i ajute. Румунська національна рада просила їм допомогти. Fiind foarte bine organizați și înarmați, au ocupat punctele cheie din oraș. Будучи добре озброєними і добре організованими, вони захопили ключові пункти міста. Бандери не знають, кіт sunt și ce forță au, forță militară. Банди, не знаючи про те, скільки їх і які в них бойові сили, au fugit. S-au retras. Вони втекли. Așa încât Ilie Lazar la 6 noiembrie 1918 pune drapelul românesc pe primăria din Cernăuți. Таким чином, що 6 листопада 18-го року Лазар піднімає румунський прапор на мерію Чернівців. Și Odiseea sa continuă extraordinar. І його Одисея триває довго. Trece munții pe un timp ca acesta de la Prizlocuri spre Borșa. Він переходить через гори з Прислоку в Боршу. Організує гарда національ на Елінсад, мерже на Абла Юлія. Організує національну гвардію в себе вдома, їде в Абла Юлія. Вотеазе унірія. Голосує за об'єднання. На 26 день мерже на приму міністра Румунії Лайонес Бретіану. В 26 років він йде до першого, до прем'єр-міністра Румунії Іонела Бретіана. Армата румуна Сединес окупе Сигетур.
і просить, щоб румунська армія увійшла в Сибір. 16 ianuarie 1919. І 16 січня 1919 року intră în fruntea armatei române pe cal. Входить на чолі румунської армії на коні. Триколору pe piept, пушка în cealaltă. З румунським триколором на грудях з іншого боку. Пушка în spate. З іншого боку рушниця. Și viața sa a continuat. A murit în 1974 la Cluj. І помер ще в 1974 році в Клужі. A fost un om, a stat la închisoare. Він комуніст перебував і в тюрмі. Și nu cred că este bine să spunem aici că cei care au făcut unirea au ajuns în pușcării. І, мабуть, не треба казати про те, що ті, що здійснили об'єднання, вони обов'язково опинилися в тюрмах. Ну, как Пикерел, Камерел. Не тому, що це погано звучить. Да, ну, если адевер історик комплект. Але це не є історичною правдою. Au suferit foarte mult cei care au fost la Marea Unire. Дуже багато хто після цього потерпав з тих, що брав участь в великому об'єднанні. Dar generația noastră de astăzi le recunoaște meritul și faptul. Але наше покоління зараз сьогодні вони визнають їх заслуги. Asta este marea problemă. Їх подвиг. Asta este marea